І повертаючись до парламентської теми, народні обранці збираються на засідання Погоджувальної ради. Зокрема, присутніми будуть голови фракцій парламенту, чільник ради Дмитро Разумков та прем'єр Денис Шмигаль. Про що йтиметься, знає кореспондент П'ятого каналу Петро Троць. Він тепер наживо з-під стін парламенту. Петре, вітаючи, спілкувалися із журналістами, учасники зустрічі перед її початком. І що відомо про порядок денний? Кіри, на 9-ту годину мала початися зустріч в Верховній Раді, зустріч між головами фракцій і спікером Верховної Ради. Утім, навіть вже після 9-ї продовжують прибувати депутати, які мають бути присутні на зустрічі. От щойно буквально зайшла до середини Юлія Тимошенко із Батьківщини. Вдалося поспілкуватися нам з трьома представниками депутатського корпусу. Це з Європейської солідарності, Голосу і Слуги народу. От з Ярославом Железняком і Данилом Гетьманцевим буквально перед включенням, тому що, напевно, що не встигнемо послухати їхні коментарі в цьому випуску, але обов'язково дамо в наступних випусках їхні слова. А ось Артур Герасимов, голова Європейської солідарності, який прийшов трішки раніше за своїх колег, розповів про те, що це має бути не погоджувальна нарада в Верховній Раді, а просто нарада між головами фракції і спікером. Говоритимуть про те, як вони будуть голосувати в понеділок. Там нагадаю про те, що мають розглянути зміни до державного бюджету. Напевно, що не буде там, принаймні так припускають деякі депутати, що не встигнуть підготувати до понеділка так званий антиколомойський закон, оскільки досі ще не зведені в одну таблицю всі правки, які подали нардепи, там їх приблизно 16 тисяч. Хоча Ярослав Железняк із Голоса сказав, що вимога Голосу – це спочатку проголосувати за цей антиколомойський закон так званий, а потім вже голосувати за зміни до бюджету, оскільки, як він каже, в змінах до бюджету вже враховані кошти із зовнішнього фінансування. Утім, досі ще Верховна Рада не проголосувала за ці зміни. Послухаємо слова Артура Герасимова зараз ще. Збільшено наразі навантаження за борговими зобов'язаннями України на 213 мільярдів. І, наскільки ми розуміємо, це закладений вже в бюджет, в ці зміни до бюджету, гроші, які на сьогодні очікується отримувати від Міжнародного валютного фонду і від міжнародних фінансових організацій. Але не прийняті ключові закони, які є умовою співпраці з міжнародними фінансовими організаціями. Перш за все, це банківський закон. Яким чином можна закладати це в зміни до бюджету, не приймаючи такі закони, це не зрозуміло. Тим більше, що це протирічить бюджетному кодексу, тому що це є прямі непідтверджені доходи. Ну і о 10-й чи десь приблизно 10:30 був запланований вихід Дмитра Разумкова, спікера Верховної Ради, до журналістів. Він, напевно, що розповість про деталі наради із головами фракції. Ми будемо там теж слухати його слова і повідомимо, як тільки їх почуємо. Ігорю, тобі слово. Петро Троць.